Ну, а туди вже прийшла радянська влада, то що ми пам'ятаємо? Та то сама, що було в 41-му і в 42-му році. Так, арештували, вивозили, молоді крилися, колгоспи почали в'язати. А я то коло школи, я недалеко жила, то як зганяли людей там до школи, бо там на поверх вивиняли. І там били і таке було. Били, що ми на другий день, як до школи прийшли, то на дверах, на стінах кров була, що так людей збивали. Ну і тримали, тримали, і брали руку там того, що привели до другого класу, до інакшого, і брали руку, і пише на олівець, пише, ой, як він там намазав вже підписав, а котрі були уперті, то взяли їх до бережан, там небагато людей таких трохи сильніших. Взяли, ти там добре збили тих людей, ти не підписали. І то таке було добровільно до колгоспу, як вони казали. То страшне було, що то робилося.